Дякую вам за все, за те, що робите, за те, що служите, за те, що захищаєте нас всіх. Здоров'я, повертатись до перемоги, ну і побільше влучань. Ви знаєте, служу в кого. Українську народу. Дякую за службу. Це символічно. В'ячеславе, вітаю вас, дякую вам за службу. З вашим днем вітаю, днем ССУ. Важливий день для України, для Збройних сил України. Дякую, служу українському народу. Дякую. Пане підполковнику, вітаю, дай Бог. Здоров'я, перемоги вам. Не знаю, діти є вже? Так. Ну і все, нехай діти будуть здорові. Я знаю, що діти дуже мотивують. Так. Дякую за службу. Служу українському народу. Президент України. Народ України небагато чує про ССУ, тому що ви, як завжди, в дуже гарячих точках, а гучно і публічно про ваші операції. Не дуже багато говорять, але я вам хочу сказати, що всі знають, які хлопці в ССУ, знають, що всі ви дуже героїчні, від вас багато всього залежить. Ви завжди на першій лінії фронту. Дякую вам за це, дякую за службу. Слава Україні! Героям слава! Секундочку, увагу.